Вітаю, хто нас дивиться. Як об'єднати Україну? Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас у двох студіях є гості, їх багато. Я їх зараз представлю. В іншій студії у нас присутній пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. Пан Володимир Томахів, кандидат політичних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету. Також пан Василь Ященко, кандидат педагогічних наук, психолог. І також є пан Анатолій Вихрущ, доктор педагогічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. Поряд зі мною у студії знаходиться пані Наталя Михно, письменниця. У нас є ще одна письменниця, пані Ганна Осадко. Вона також кандидат філологічних наук. Є у нас депутат обласної ради пан Степан Барна і доктор економічних наук пан Михайло Лучко. Вітаю. Отже, питання, як об'єднати Україну, є на сьогодні надзвичайно важливим. Ми всі знаємо, що робиться в Криму, що робиться в східних і південних областях України. І не будемо переповідати ці питання, які там порушуються, і проблеми, які на сьогодні є. Але питання, як об'єднати країну, напевне, має свою історію. І я пропоную, панове, сам перед почати з того, чи які витоки, власне, і чи ми знаємо про ці витоки, проблеми політичної, культурної, мовної, і коли це було закладено. Як це почалося? Тому я пропоную сам перед панові Миколі Бармаку сказати його бачення, як доктору історичних наук, як це почалося. Як почалося те, що ми сьогодні говоримо про найболючішу тему, як об'єднати Україну. Українські землі завжди знаходилися в центрі історичних подій, хоча нам довгий час нав'язували думку, що історія українців є другорядною. І я б хотів би сказати, що якби ця історія була б другорядною, то, напевно, багато історичних подій пройшли повз наше бачення. І я би так сказав би, що вся історія України – це була історія боротьби за наші землі, тому що постійно на них посягали. Ми знаходилися в центрі ось того боротьби за сировинну, продовольчу, людські ресурси. Ми завжди були тим аграрним регіоном, з якого викачували ресурси всі окупанти. І як би там не було, ми можемо сказати, що всі загарбники так чи інакше формували свою систему державного управління, яка була дуже корисною для викачування цих державних ресурсів. А українці і їхні інтереси завжди знаходилися на другому плані. Можна про це дуже багато говорити, але я хотів би зупинитися на останніх 100 років. За останніх 100 років українцям прийшлося пережити дуже багато історичних подій, але практично всі знають, що всі події, більшість подій Першої світової війни відбувалися на нашій території, зокрема у нас тут на Тернопіллі. І ми пережили і Другу світову війну. Тобто ми були в центрі світової історії. Але, на жаль, ця історія роз'єднала українців, бо українці воювали по різні боки і Російської, і Австрійської імперії. Потім нас роз'єднали революційні події 17-го, 18-го, 19-го, 20-го років Української революції, де українці були змушені воювати за різні ідеї, бачення. Потім ми бачили дуже складні події міжвоєнного періоду і мільйонні жертви Голодомору, і тут у нас боротьба пацифікації. Ми бачили події Другої світової війни, і все це нас дуже серйозно роз'єднало. І тільки зараз, в часи незалежності,
прийшло розуміння і виросло покоління молоді, яке живе в одній державі, незалежній державі. І реальна боротьба за незалежну державу розпочалася зараз. І оце покоління, нове покоління, воно пише нову історію, воно пише нову систему державної влади. І я думаю, що тут нам потрібно дуже уважно і обережно поставитися до власної історії, щоб не зламати найголовнішого – нашої державності. Гаразд, дякую. Була така думка, що от найбільшу проблему розколу України було закладено у 2004 році під час виборчої кампанії. Пане Володимире, як ви гадаєте, чи це справді було таким вирішальним клином, який потім став постійним чинником виборчих кампаній, які завжди використовували? Так, саме так. Я в вважаю. Контексті тої історії, яку ми казали. Ми зараз взяли історичну, пан Микола розповів про історичну, а зараз цю політичну, тому що говорять про те, що на сьогодні настільки все політизовано, будь-яке соціальне, мовне, культурне питання дуже політизовані. І їх політизували у 2004 році. Саме так я вважаю. Чому? Тому що от коли взяти такий історичний екскурс, то ми, наприклад, побачимо, в 91-му році всі вже забули референдум 17 березня про незалежність, про збереження Радянського Союзу. І тоді в Україні 80% проголосували за те, щоб Радянський Союз зберігся, а 20% проти цього було. Ну, ми знаємо, як голосували в нас в Галичині, що це в основному було проти. Що ми бачимо в 91-му році, в цьому ж році, в грудні, ми бачимо, що більше як 90% проголосували за незалежність України. Так, тобто це відбулося чому? Зрозуміло, що розпадався Радянський Союз, так, і відповідно всі бачили своє майбутнє в самостійній Україні, хоч можливо і не усвідомлювали, цього вважалося. Так. Ну, потім ми пригадуємо оці важкі економічні моменти, які були на протязі 90-х років, але вже на 2004 рік ми бачили те, що Україна, вона фактично, я би сказав так, була консолідованою. Так, тому що на протязі оцих 13 років незалежності, вважаю так, що була якась виважена політика тодішнього і президента Кучми от, до 2003 року, коли так було, так би мовити, економічні такі важелі управління були надані власне промисловому сходу і півдню, а гуманітарна складова залишалася в руках, скажімо так, націонал-демократів. Так, і ми бачили це ми до 2004 року. Навіть тому самому Криму, куди я часто їздив в силу відряджень, то якихось таких моментів напруженості не було. А от, власне, 2004 рік почали ділити Україну задля досягнення таких власних егоїстичних цілей. Звичайно, що ніхто про єдність України тоді не думав, лише за перемогу тодішнього президента Януковича. І ось знов, як козирний козир, почали витягувати з рукавів і проблему мови, і проблему поділу України, от російські політтехнологи. Це ми всі чудово пам'ятаємо. І, власне, я думаю, що саме в цей момент було закладено оцю міну сповільненої дії сепаратизму. Гаразд. Ви сказали, ніхто тоді про об'єднання країни не думав, а от наступні роки, панове, от наступні роки, ви бачили ознаки того, що політиком думав про те, щоб Україна була єдиною і щоб злагодити, ну гаразд, виборча кампанія відбулася, так? Далі, так би мовити, затягуємо рани, ті політичні виборчі, і об'єднуємо країну. Це було? Будь ласка. Ви говорите після 2004 року? Так. Будь ласка. Ну, перше, треба усвідомлювати, що 2004 рік, в принципі, апріорі, був фактором об'єднання України. Тоді проти Януковича і проти Кучми об'єдналася вся Україна. Помаранчева революція – це був виклик тому режиму, котрий тоді був, котрий вбивав людей, і тоді був Гонгадзе, і тоді була відсутність свободи слова і багатьох інших справ, котрі тоді мали місце.
Завершилося об'єднанням, але виборча кампанія була яка? Власне, те, що відбулося під час помаранчевої революції, це була консолідація суспільства і виклик тому режиму. Інше питання, як склалася ситуація надалі. І, звичайно, що, як завжди, в тому вислові, що задумують філософи, а користаються пройдисвіти, було так, була частина пройдисвітів, котрі прийшли до влади і почали, замість того, щоб думати про людей, почали вирішувати свої питання. І ці питання були часткового і кишенькового характеру, а може навіть масштабно, бо ніхто не думав про те, що треба міняти свідомість. Віктор Ющенко, попри все, він зайняв добру нішу. Він почав відкривати людям очі на те, про що вони не знали, або про те, що вони бачили в спотвореному вигляді. Тобто вони почали відкривати очі, що таке УПА, що таке Голодомор, і зв'язок між Голодомором і УПА. Голодомор, чи вірніше УПА, це був наслідок геноциду супроти українського народу, котрий викликав створення згодом Української повстанської армії як спосіб самозахисту. Подальші дії, наприклад, того ж самого Валентина Наливайченка, котрий розсекретив архіви Служби безпеки, також були спрямовані в першу чергу на консолідацію нації, щоб нація українська побачила правду про те, чому знищувався український народ. В сфері гуманітарної політики дуже багато робилося в цьому напрямку. Можливо, було серйозне недопрацювання в питаннях реалізації цієї політики в регіональній сфері, тобто, що стосується роботи виключно діяльності органів місцевого самоврядування. Ми об'єктивно розуміємо, що в цьому напрямку завжди було багато проблем. Зокрема, те, що Україна вже дійшла до того рівня розвитку, котрий передбачає етап децентралізації влади. Зокрема, розширення повноважень місцевих влад і перехід влади до відповідальності за те, що робиш перед своїми виборцями. Цього, на жаль, не відбулося. В результаті це спричинило конфлікт між центральною владою і місцевою владою. І ми отримали 2010 рік, коли помаранчеві зазнали поразки. І це призвело до так званого реваншу тих, хто був після 10-го року. Об'єктивно, це наслідок недостатньої уваги щодо необхідності консолідації. Я кажу, що ми дуже багато речей робили в цьому напрямку. Я, наприклад, пам'ятаю ці акції, які після 2005 року активно практикувалися, що дітей на Різдво возили з Донецька в Тернопіль, в Львів. Я сам возив таких багато дітей. Тобто на рівні суспільного контакту, громадських інститутів, оця робота була? Ми їздили, на рівні громадських організацій таких багато речей було. Ми їздили, наприклад, в Севастополь. Я сьогодні говорив з капітаном корвету Тернопіль Ємельяненком. І він пригадав, що я, наприклад, долучався до встановлення на корветі Тернопіль навігаційного обладнання, яке сьогодні забезпечує плавання цього корабля в світовому океані. Але тим не менше, це також робилося як громадська ініціатива. Здавалося б, куди Тернополю, наприклад, До Криму. До Криму чи до корвету Тернопіль, який знаходиться в бухті в Севастополі. Але сьогодні ми бачимо, що це була ініціатива і була достатньо потрібною. Зрештою, таких гуманітарних зв'язків було дуже багато. Претензія одна була, головна претензія була і є, що було недостатньо уваги приділено власне державою і не було єдиної державної політики, спрямованої на реалізацію якоїсь консолідаційної складової в державі. Так, було недостатньо замовлень, наприклад, серед студентів, які могли би навчатися на заході України, сходу України. Я визнаю, я бачу багатьох людей, котрі міняли свій світогляд тільки через те, що вони навчалися, будучи вихідцями Севастополя, навчалися в тернопільських вузах. Я з такими масу спілкувався, як вони поверталися назад, і вони сьогодні і по сьогодні реалізовують там українську позицію. Вони мають сьогодні займають позицію, котра є правильною. Вони сьогодні стоять на барикадах, вони сьогодні захищають військові частини українського флоту від набігів тих ординців, котрі є сьогодні, так би мовити, воїнами Російської Федерації. Я хочу сказати, що в цьому напрямку нам треба і надалі розвивати свою роботу і працювати. І це ще потребує, звичайно, удосконалення. І над цим мають працювати, звичайно, фахівці, науковці, громадські діячі, політики, які мають розробити одну єдину комплексну програму вирішення цього питання. Гаразд, будь ласка.
Так історично склалося, що Україна завжди була поділена, і ми добре про це знаємо, була лівобережна, правобережна Україна, а відтак окремою її частиною керувала Російська імперія, а іншою частиною завжди керували якісь інші імперії, для прикладу, Австрійська імперія, чи польська держава, чи Литовська держава. Відтак в країні склалася різна ментальність. Це пов'язано з тим, що в країна не те, що немає в нас українців, які є об'єднані національною ідеєю, а в країні різні релігії, які не можуть собі до сьогодні знайти спільної мови. Немає єдиної помісної церкви, а відтак в нас ці проблеми виникають. Не принижуючи ролі і значення того президента, за якого мій колега тільки що мав такий бурну підтримку, я хочу сказати, що він, власне, навчався в місті Тернополі, і, мабуть, та психологія в нього дещо заклалася. Але, з іншої сторони, він, як людина, мабуть, не відбувся як президент, тому що він віддав владу тим, ті партії регіонів на тарілиці, як кажуть росіяни, з білою кайомочкою. А ще хочеться сказати, що, власне, треба і знайти джерела того роз'єднання, власне, які роз'єднують країну. Тут, мабуть, варто сказати, хто роз'єднує країну. Роз'єднують країну не прості люди, не території. В більшості випадків країну роз'єднують люди, тобто політикум. Це ті люди, які в міру своїх політичних амбіцій сьогодні ставлять і ставили раніше, в плині часу це підтверджується, ставили свої особисті інтереси, вищі інтересів національних, а відтак країна поділена. Країна поділена не людьми, а країна поділена політиками, країна поділена бізнесменами. І що саме прикро, ми, прості люди, це все бачимо і не можемо нічого зробити. Уточнююче запитання до усіх і до вас, пане Михайле. Скажіть, будь ласка, ви сказали, поділена політиками. Тобто, якщо би не було політиків і не було б цієї спекуляції в виборчій кампанії 2004 року, так, вона завершилася шаленим об'єднанням, то нинішньої ситуації могло б не бути. Оці питання соціальні, культурні, які, ну, все ж таки є ментальна різниця між людьми на такій великій території, це в будь-якій країні є, вони б не стали такими гострими сьогодні? На моє тверде переконання, українців роз'єднують політики. Тому що неодноразово відпочиваючи за кордоном, я зустрічався з людьми зі Сходу, і ми не відчували ніякої різниці, а навпаки пили, вибачте за слово, чарку і казали «Слава Україні». Але, власне, роз'єднують політики, і ви зверніть увагу, це завжди напередодні якихось таких визначних подій. От попереду президентські вибори, так? Відтак зараз напруга дуже велика, соціальна і політична, військова в країні. І не дай Боже іншим країнам мати такого доброго сусіда, якого ми маємо, який з тих чи інших причин має ті імперські зазіхання, які не зникли в нього з часів, будемо казати, царя Івана Грозного, який різними чинами брав країни. І як сказав Генрі Кіссінджер, що Росія з часів Петра І щороку збільшувалась на одну Бельгію. От в 1917 році цей процес зупинився. І, мабуть, далі імперські засади Росії, оце її самодержавницька природа цієї країни, призводить до того, що підігріває вона пристрасті політиків, підігріває той розум політиків, і вони ділять країну. Гаразд. Пан Анатолій, прошу слово. Пане Ігор і шановні колеги, я собі дозволю трошки нотку дискусії внести в нашу дружню розмову. Перше, ми ставимо питання, чи констатуємо, що Україна роз'єднана. Це не так. Я думаю, що сьогодні в цій передачі було б добре, якщо ми
підвели риску під історичним екскурсом з дуже простої причини. Правильно колега сказав про сировинний придаток, але давайте не забудемо, що Україна завжди була інтелектуальним центром Європи. Королева Анна була грамотна, на відміну від свого чоловіка, короля Франції. Києво-Могилянка давала таку еліту, якої вистачало для України, для Росії, яка була елементарно неграмотна в цей період, і для багатьох інших європейських країн. Це по-перше. Тепер другий момент. Якщо мова йде про оці роз'єднання, об'єднання, ви ж подивіться, це ті самі лиця, які ходять від Одеси до Сімферополя і до інших кроків. То мені здається, ми сьогодні на нашій передачі при таких гарних людях повинні чітко підвести такий, можливо, підсумок в першій частині. На державному рівні, поки нормальна армія і нормальна служба СБУ не перекриє кордони і вони не будуть нагадувати решето, ми постійно жаліємося. От один автобус проїхав, заплатили гроші і проїхали аж до Одеси. Ну то як це воно так? То як будуть такі мандри, то можна буде не тільки про роз'єднання, можна говорити все, що завгодно. Тому нормальний державний кордон закрито, нормальна атакуюча інформаційна робота. Подивіться будь-які новини. Ми жаліємося. Вони зробили то, вони зробили то, а ми що встигли в цей момент зробити? І, очевидно, ще один штрих. Багатий народ не повстає. Економічна складова повинна бути, і ми про неї повинні говорити. Але було б дуже добре, якби на сьогоднішній передачі ми поставили питання, що Тернопіль може зробити з новою владою, щоб до цього відказати, так, для того, щоб Україна, не то, щоб вона була єдина, та єдині ми з часів Трипільської культури, ну, заважали, хто виграв, чи хтось колись Україну поборов і роз'єднав, і виграв українців. Ну, було гірше, було краще, а все одно відживали. Тому, мені здається, все одно тут буде перемога, тільки треба розділяти. Зрозуміло, що ми в підсвідомості десь говоримо про об'єднання, ми говоримо стосунки Україна-Росія. То ми чітко повинні сказати, хто спілкувався з донеччанами, був з ними, говорив з ними. Прекрасні люди. То ми повинні чітко говорити. Є прекрасні люди, які називаються росіяни. А є москаль з автоматом, якого можна тільки зупинити центровим ударом. Він признає тільки силу. Василь з цього приводу, Василь Миколаївич, навіть, по-моєму, вірша написав. Якщо я йому дам мікрофон, а ви дозволите, то він, можливо, поділиться цими рядками. Дякую. Будь ласка. Ну, товариство, давайте дивитися фактам у вічі. Я погоджуюся в багатьох аспектах з тим, що Україна єдина як територія, як держава, як сегмент народів Європи. Але я підготував, виходячи із газет, таку інформацію. Україною відчувають, що це рідна земля, 95% населення України. Це рідна земля. Там, де заштриховано 5. Тобто чужа земля – це штрих, світлий квадратик – це рідна земля. Це стосовно всієї держави. А стосовно Криму, рідною землею вважають всього-навсього 59%. І 41% того населення, яке там проживає, вважає цю територію чужою для себе. Донецьк рідною вважає землю 67% населення і чужою вважає решту. Це скільки? 33, так? Запоріжжя відкину, бо то Луганськ. Рідною Луганськ і Одеса вважає 76%, а решту вважають чужою. І що мене здивувало, Харків, там, де є відомі ДОПА і ГЕПА, рідною землю вважають 83% і 17% вважають цю землю чужою. Тобто всі інші області, вони мають нижче 1%, хто вважає цю землю чужою. Тобто все-таки поділ є. Але в чому ми якраз про них і говоримо, для того, щоб далі ми могли вести Все вірно. Я хочу до цього. Як хочу, об'єднати? Я так, хочу до цього фахово. Прийти. Так ось, щоб об'єднати, то треба завоювати інформаційний простір. В першу чергу, найсильніша зброя, найпотужніша зброя – це власний біологічний комп'ютер.
І якщо на цей власний біличний комп'ютер буде об'єктивна, правдива інформація, тоді люди самі будуть себе якимось чином видозмінювати. Я прийшов до висновку, що відбулося об'єднання країни, треба, щоб була сумісність усіх регіонів України. Сумісність означає те, що всі, ну от, мають об'єктивну інформацію, щоб була самокерованість усіх регіонів України, тут і місцеве самоврядування, тут і місцевий патріотизм на основі загальної культури. І нарешті, щоб була об'єднана наша держава, істинно об'єднана, то треба, щоб була достатня оперативність, це достатня інформація, настільки достатня, що, а тепер факти і цифри. Українці користуються 5,3 мільйона, користуються інтернетом, майже 46 мільйонів. А от телевізорами, телебаченням користуються всі. І телевізор не обов'язково один на одну квартиру, там є 2 і 3. І телевізор носить таку сімейну інформацію. Хто дивиться одну передачу, дивляться і всі. А комп'ютер дивиться лише одна людина, бо це персональний комп'ютер. І коли говорити про те, що на східних регіонах і в Криму була специфічна інформація, тим більше інформація російської держави, то тепер зрозуміло, чому ми розділені інформативно. І щоб не сталося того поділу далі і глибше, то треба Державній Раді з телебачення і радіо зайнятися цим процесом нагально, змінити формат передачі, змінити зміст передачі, але змінити так, щоб не було нав'язливо, а щоб змінити так, щоб, якщо, скажімо, ну, так чи інакше, будуть східні регіони отримувати, дивитися російські канали. Так от, щоб їх нейтралізувати, треба після кожної такої передачі, можливо, робити короткий коментар з роз'ясненням. Якщо це було б зроблено, ну тоді нейтралізація йде, ніхто не забороняє, але якимось чином щось пояснюють. Я собі тут записав, що можна зробити, хоча я не знаю, чи воно буде доцільне. А чому би? Ну от каналу ТТБ спричинити зв'язок, скажімо, з Дніпропетровським місцевим каналом, з тим, аби їхні ведучі робили у нас програми, а наші ведучі роблять там програми. У нас є така співпраця. Ми обмінюємося програмами. У нас є російськомовні пане Ігоре, програми. І ми даємо їм свої програми. Не готовими програмами. А прийти і робити. Тобто творити цю програму, одне діло готове. Ви маєте на увазі, щоб їхня знімальна група творила в нас? Так, так. Напевно, це впирається в кошти, на що завжди всі економлять. Так? Да. Або чому не запрошувати їхніх публічних людей, хай постарається влада сюди, а наших публічних людей... І щоб вони брали людей, участь у наших сюди. Програмах. Я вам даю зразу проблему, от яку можна вирішити, от, починаючи з цього. Чому не поговорити на таку актуальну тему? Йдуть великодні свята, іде зона ризиків, агресія і суспільство. Будь-яка підтема може бути корисною для всіх. Що таке агресія? Чому вона є агресією? Як суспільство повинно би на це реагувати? І ми вирішимо дуже багато інформаційних питань. Пане Василю, ви як ніби читаєте наші тематичні плани. У нас теж такі є. Але дякую, будь ласка. Ну, шановні колеги, панове, річ у тім, що ті події, які сьогодні відбулися за тих 3 місяці, вони дали хороший урок нашим політикам. Це був урок на їхню витривалість і на їхню зрілість, і на їхнє державницьке мислення. Ті молоді люди, які вже сьогодні народилися в незалежній Україні, вони народилися в тій країні, якій сьогодні є 23 роки, і вони вже знають межі своєї країни і вважають її своєю територією, так, своєю рідною державою, своєю рідною землею. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що і політики це зрозуміють, я переконана в цьому, те покоління незалежності, яке почало Революцію Гідності, воно вже не дасть нашим політикам вести себе так, як вони себе вели до того. Тому, якщо в нас не буде політиків з державницьким мисленням, то вони просто відійдуть і на їм на зміну прийдуть ті молоді люди, які сьогодні вже готові бути рухати прогресом в Україні. Ну, ми говоримо про проблеми. Мені хочеться кілька слів сказати про їх вирішення. Найперше, нам потрібні реформи
і суспільство до цих реформ готове вже. Реформи освітні і реформи, звичайно, у інформаційному просторі. Ну, ми говоримо вже не раз і от Степан, і про єдину українську державницьку політику, про єдину стратегію державницьку, яка буде правильно провадити інформаційний простір через яка буде гнучкою, яка буде те, що пан Василь дуже важливо наголосив, оперативність, яка оперативно реагуватиме на всі загрози інформаційні. Ну і ми говоримо вже 8 років про громадське телебачення, якого ми намагаємося його витворити. Ну, сподіваюся, що на сьогоднішній час вже є журналісти з таким мисленням, які готові правильно починати створювати громадське телебачення. Головне, що політиком був до цього готовий, бо ми пам'ятаємо, що знову ж таки після помирання Ранчої революції про це дуже говорили, але так, заговорили проблему і закрили, тому що це було вигідно закрити. Ну, і про тему. Інтернет. Ми мусимо визнати, що ми не маємо української соціальної глобальної мережі. Ми маємо Твіттер, ми маємо чужий, так, ми маємо ВКонтакті однокласники російські, так, ми маємо Фейсбук, а своєї глобальної української мережі, яка би на підсвідомому рівні несла українськість, ми її не маємо. Тому я думаю, що це після громадського телебачення, ну, в процесі разом із створенням громадського телебачення, ми мусимо думати про те, що ми мусимо творити саме глобальну українську мережу. Це раз. Ну і друге, співпраця з західними журналістами. На жаль, наші журналісти в Україні не мають тісної співпраці з західними журналістами, тому дуже часто та інформаційна війна, яка велася проти України, Росії, вона велася і на західний світ. Та дезінформація, яка була, на жаль. Ну, тому я думаю, що нам є над чим працювати. І я, власне, буду підтримувати тих молодих людей з прогресивним мисленням, які готові вже нести українське в свідомість тих людей, які є на Сході і Криму. Я вірю, що ці молоді люди, які сьогодні вже спілкуються в соцмережах, мають величезний доступ до інформації. Ну, і не буду голослівною, тому що кілька днів, ви всі пам'ятаєте, кілька днів тому у Дніпропетро, у Донецьку, відбулася величезна хода, де було більше, ніж 10 тисяч молодих людей, які зв'язалися через соцмережу. Тобто соцмережа є дуже важливим чинником для об'єднання країни. Доступу інформації. І доступу до інформації. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо ви нас дивитеся і маєте бажання теж висловити свою думку, ви можете телефонувати за номером 25-25-97. Цей номер є на ваших екранах. Будь ласка, панове. Будь ласка. Я хотів би ще звернути увагу також на таку складову власне, об'єднання, як виховання патріотів своєї країни. І тут неможливо не звернути увагу на стан сім'ї в Україні. Власне, з молоком матері передається ті почуття патріотизму, це виховання дитині, підростаючому поколінні, яке дійсно формує патріота України. На жаль, економічна скрута в країні призвела до того, що велика кількість сьогодні сімей в країні, вони є роз'єднані по причині того, що велика трудова міграція. І, мабуть, все ж таки не слід забувати і про економіку, як складову, як рушійну силу сьогодні суспільства, адже від економіки, від тих зрушень, які відбудуться в країні, залежить дуже багато. В студії правильна думка була, що багатих і людей дуже-дуже важко чимось здивувати. І тому, коли Україна стане дійсно багатою країною, в розумінні багатства кожної людини, в розумінні того, що цей бюджет, який продукується в країні, не буде йти на особисті там дачі президентів, на особисті дачі чиновників, на особисті дачі інших людей, які при владі, в тому числі і місцевих чиновників, які при владі, так? Тоді, власне, і в країні розпочнуться великі-великі зміни. Відбулися ті зміни в країнах Європи, і ми маємо на це приклад. Ми маємо на що дивитися, ми маємо кого наслідувати. Це Польська Республіка, це Чехія, це інші країни, які пережили кризи, мабуть, не менш потужні, як ми, економічні, але об'єднавши суспільство, консолідувавши його,
заради єдиної ідеї. Власне, вони вийшли із цієї кризи. Гаразд, дуже вам дякую. Ви говорили про патріотичність і свідомість загалом суспільства і дітей, про виховання. Я пропоную зараз переглянути ролики, власне, де діти висловлюють свою патріотичність, де вони висловлюють свою любов до України і роблять свої заклики. Будь ласка, режисери, дайте відеоматеріал до ефіру. Цього року я закінчую 11 клас. В майбутньому я хочу пов'язати свою діяльність з юриспруденцією. Я знаю, є багато хороших закладів в Харкові та Одесі, Львові, Києві, Чернівцях. Я вірю, що Україна без кордонів. І в незалежності якої області, всі ми студенти, всі ми будемо українцями. Ми будемо єдині в своїй єдиній державі. Я за єдність України. Мене звати Олександр, я випускник. Цього року я відвідав табір «Молода гвардія». Там я зустрівся з багатьма дітьми з різних областей України. З Хмельницької, Запорізької, Вінницької, Дніпропетровської. Я хочу спілкуватися з дітьми зі всіх областей України, тому що ми єдині. Мене звуть Яна, я випускниця. В майбутньому я б хотіла бути стюардесою. Я хочу працювати та літати у вільній та незалежній Україні. Україна єдина. Мене звуть Петро, і я випускник. За своє коротке життя я багато спілкувався з хлопцями та дівчатами з різних областей України, з російськомовними та україномовними. І в таких щирих розмовах я зрозумів, що ми єдиний народ, і ми не повинні поділятися на східних і західних. Тому я вірю, що Україна єдина, і ми повинні єднатися, браття мої. Фіка, мені 10 років. Я живу і навчаюся в Україні, і я її дуже люблю. Но родилася на Дальньому Востоку Росії, і у мене там остались друзі. Уважаємо політики, пожалуйста, не захищайте мене від моїх друзів. Настя, Андрій, Ульяна, жду вас в гості. Україна – прекрасна країна. Ось так засвідчують свою любов до України, свою патріотичність ті покоління, які ростуть, які будуть змінювати нас. Власне, виховання – це важлива складова і культурна складова, бо сьогодні багато говорять про те, наскільки ми об'єднані. І от є думка експертів про те, що якби ми дали можливість, власне, митцям різних сфер, співакам, більше обмінюватися, більше їздити, більше спілкуватися один між одним, то, власне, от хорошим ґрунтом об'єднання була би саме ця культурна єдність. Скажіть, будь ласка, як ви письменниці, ви спілкуєтеся зі своїми колегами, напевно, зі Східної України і, можливо, із Криму. Як ви бачите оцей процес? Як він може відбуватися? Наскільки швидко, скільки часу на це потрібно? Ну, я не історик і не політолог, я митець, я філолог, і я працюю з книгами. І от я хочу навести кілька невеличких прикладів із життя, як можна малесенькими кроками долучитися до питання об'єднання України. Наш перекладач Володя Чернишенко, він переклав книгу Барбари Робінсон українською мовою. І за рахунок свого гонорару він ці книги, 60 примірників розіслав по школах і по сільських бібліотеках Східної України. Я здивувалася, тому що питаю, ну який сенс цього? Тому що він тоді сказав, що діти, які прочитають зі Східної України хорошу книгу українською мовою, вони вже не будуть такими, як їхні батьки. Вони будуть більше любити, розуміти Україну. І, власне, питання мови
яке зараз знову постало, яскраво постало після того, як закон Колесніченка відмінили. Я вважаю, що це не на часі, тому що мова не повинна, це питання не повинно роз'єднувати, воно повинно об'єднувати. І знову ж, книга Унетер Темнолісу, книга українською мовою. Я дізналася зовсім випадково, що у Києві в університеті, на факультеті біології, студенти-біологи, які вчаться, які розмовляють російською мовою, настільки захопилися цим проектом, цією книгою, що вони її читають зі словником. Вони створили фан-клуб і вивчають за рахунок книги українською мовою українську мову. І, власне, таким чином треба й вчити любові до української мови. Не заборонами. Заборонили, відмінили. Навіть було десь кілька днів тому на Фейсбуку така акція, що люди переходили свідомо на українців, які розмовляють українською, переходили на російську мову. Підтримати. І навпаки, схід переходив на українську мову. Львів взагалі цілий день розмовляв. Тому що насправді ми білінгва, кожен українець білінгва. Тому що ми розуміємо і спілкуємося двома мовами. Мова як мінімум повинна об'єднувати. І, до речі, теж такий проект, наше видавництво, проект «Білінгва». Письменники російської, російські письменники, от Пушкін, Тютчев, Єсенін, і всі вірші йдуть паралельно. Російська мова, українська мова. Такі проекти дуже важливі, власне, в цей час. І для того, щоб зрозуміти, що мова повинна бути складовою, яка цементує націю, яка не повинна роз'єднувати. Одна і інша мова. Найголовніше. Та, звичайно. Тому що чим більше люди впізнають одне одного, пан Степан згадував під час якось, що кілька років тому, на початку перебудови, на початку незалежної України, коли діти їздили. Діти зі східної до нас. І я вчора прочитала в інтернеті, що Тернопільський туристичний клуб таку запровадив акцію, що під час, починаючи з квітня, квітень і все літо, вони пропонують для жителів східних областей безкоштовні тури, абсолютно безкоштовні, для того, щоб вони до нас приїхали і побачили, що ми такі ж, як і вони. І я вважаю, що і наші західноукраїнці повинні їздити туди, на Східну Україну. Тому що мені, наприклад, соромно, що я була вже в половині світу країнах на Заході, а в Донецьку, в Харкові я не була. І тому я вважаю, що я повинна туди поїхати. Ближче їх пізнати і показати їм, що я така ж, як і вони. Пане Ігор, дуже феноменальна річ. Насправді, я об'їздив всю Україну. Я не маю області, в якій не був кілька разів. В Севастополі я разів 5 був. На власній шкірі ще відчув кілька років тому, що таке ті, кого називають сьогодні російськими тітушками і так далі. Хочу зазначити, що насправді проблем спілкування між українцями немає. Чи ти є російськомовний, чи ти є україномовний. Є проблема шовіністичної політики, яка нав'язується на Сході і зумбується населення в Севастополі. Оце так, це є проблема сьогодні. І знаєте, мене дійсно, колеги піднімали питання єдиної інформаційної політики, я погоджуюся цілком. Мене душа радіє останні кілька днів, коли я дивлюся, що на всіх каналах без винятку Лейба України і єдина Україна пише. Це означає, що проблеми насправді немає. І в мене, я навіть була така ситуація, що мене запросили на одне з шоу місцевих севастопольських з приводу того, що я встановив з нагоди 90-річчя підняття українського прапора на Чорноморському флоті Російської імперії меморіальну дошку, яку з зрозумілих причин ті ж самі тітушки московські зірвали. Зривали з величезною ненавистю. Але я прийшов на цей канал, я тернополянин, вони прекрасно це знали. І кажуть до мене, ми розуміємо, що ви не можете розмовляти на російському язикі. А я ж зрозуміло, що ламаною. Зрозуміло, що мучуся. От в соціальних мережах на мене на цей запис якраз є. І першу хвилину я ледь вимовляю «Здравствуйте, свистопольчані», там,
В неї очі такі квадратні, як це таке відбулося? Бо я голова молодіжного там союзу всеукраїнської організації, чуть не націоналіст, фашист приїхав в Севастополь. На їхню думку. На їхню думку. Приїхав в Севастополь там нав'язувати думку про героїзм українських моряків, які є на Чорноморському флоті. Насправді це ті стереотипи, котрі формуються дійсно єдиною інформаційною потужною політикою, яка йде сусідньої України з Російської Федерації, безперечно. Там інтернет-простір куплений, інтернет-сайти створені в Росії, засоби масової інформації створюються російськими структурами. Більше того, нам славний відомий Колесніченко, народний депутат, до речі, один з авторів цього ж закону, який сьогодні колить країну. Він ж має один з каналів в Севастополі. І повірте, як дивишся на той канал, то думаєш, що робиться в цій країні. Те, що я там наслухався про Західну Україну, так таке враження складалося, що тут нічого не роблять, тільки їдять живих, там з'їдають немовлят російськомовних. Ну, тобто, щоб треба розуміти, що оце і ця безкарність, котра мала місце довший час на території України, породила нинішню ситуацію. Коли ми були ізольовані і не мали можливості впливати на це, коли ти приходиш туди, вони тебе сприймають як потенційну загрозу, а в результаті ми маємо сьогодні серйозне міжнаціональне і мовне протистояння. Правильно підняти питання церкви. Люди добрі, Україна не спромоглася, м'яко кажучи, не досить того, щоб піти шляхом створення єдиної помісної церкви. Ми сьогодні толком не налагодили контакти між конфесіями. Православними конфесіями Слава України. Богу, сьогодні дуже інтенсивно відбувається комунікація між конфесіями. Я на прикладі власному. Ми пригадуємо, от є Тернопіль, є Почаївська лавра. Прекрасно ми знаємо, яка відносно цієї споруди і цієї духовної святині відбувається сьогодні дискусія. Так що, чим займалася влада? Влада займалася тим, що протягом минулого року реєструвала 3 закони, котрі передбачали приватизацію Почаївської лаври. Зрозуміло, що в такий спосіб, здійснюючи провокацію на розкол суспільства. Бо одні були проти приватизації, а інші були за приватизацію. Чому? Тому що в моєму уявленні приватизувати українську святиню – це, м'яко кажучи, цинізм. Але ми сьогодні говоримо в умовах окупації території України. Я мав зустріч з владиками Української православної церкви і Української православної церкви Київського патріархату. Ну, Московського патріархату і Київського патріархату. Так, звичайно. Я мав спілкування з владикою Володимиром і з владикою Сергієм. Хочу вам сказати, феноменальна річ. Коли люди побачили, духовні лідери побачили, що ситуація в країні кардинально помінялася, я кажу, владики, ви маєте сказати свою позицію. Бо те, що показують про Почаївську лавру, що начебто там вже чуть не тітушки національні фашистські, тут тітушки сидять і там бігають по престолі, насправді це неправда. Тому я звертаюся до духовенства, звернувшись до духовенства Почаївської лаври, з тим, щоб висловили свою позицію. І владика Володимир, настоятель Почаївської лаври, сказав: Степан, ми за Україну, ми молимося за Україну. І я вже знаю, що і бачу, що відбувається процес єднання конфесійного. Бо в тих умовах загрози, котра сьогодні створена ззовні, ми всі покликані об'єднуватися. Якщо раніше Україна вся об'єднувалася тільки через те, що всі були проти Януковича і проти злодійства, яке було в Україні, то сьогодні всі об'єднуються проти зовнішнього окупанта. І я думаю, що це лише початок. І більше я впевнений, що Україна об'єднається і на гуманітарному напрямку, і об'єднається на конфесійному питанні, а також і економічному. Бо про це також ми будемо говорити. Бо сьогодні економічна складова, ми вже бачимо цілу низку ініціатив, спрямованих на саботаж купівлі, наприклад, продукції, яка виробляється в Російській Федерації. Якщо я вважаю я себе патріотом, то чому я п'ю молоко виробництва Російської Федерації? Якщо в нас є рідне тернопільське сільське молоко, там, я не знаю, хто там є, там молокії, наприклад. Але таких прикладів є багато. І я думаю, що на цьому ґрунті, і це буде відбуватися не тільки через соціальні мережі, бо сьогодні соціальні мережі якраз були головним каталізатором цього всього. Я маю скромний досвід роботи в соціальних мережах і приблизно орієнтуюся, що це таке. І вам хочу сказати, що 90% того, що відбувалося на Майдані, того, що відбувалося під час останніх подій, котрі мали місце,
революційних подій. Це був результат роботи соціальних мереж і інтернету. Люди були ізольовані в інформаційному плані. Чому? Тому що плюси відносно об'єктивно давали інформацію, але інші власники каналів оглядалися. Можна це показувати чи ні? Треба чи ні? Відповідно, принципи інформаційної політики були повністю порушені. Об'єктивної інформації не було. І через те інтернет відіграв ключову роль. Сьогодні в соціальних мережах сидять таке враження, що тільки націоналісти. Вони пишуть російською, польською, румунською, яку хочеш, але вони всі проти Москви, проти кремлівської агресивної політики. Вони стоять на тій позиції, що вони мають займати якусь спільну дію. От останні події, які мали місце, наприклад, в Тернополі, це, наприклад, блокування міліції, блокування військової частини внутрішніх військ. Я був шокований, коли один користувач Фейсбуку написав, що сьогодні передбачається виїзд групи там військових з частини внутрішніх військ. Як я туди приїхав, я побачив там поза 300 людей, в мене очі квадратні стали. Я побачив це в першій годині, а в перші 20 я вже там був. Це є свідчення того, яку роль відігравали вже соціальні мережі. Тому ми йдемо зовсім іншим шляхом, і ми будемо, напевно, в цьому напрямку тільки прогресувати. Гаразд, дякую. Ви згадували питання, продовжимо розмову, але ви згадували питання мови. Ви згадували питання російської мови. І ми маємо сюжет, який, власне, розвінчує для тих, хто десь може ще нас побачити і нашу програму, розвінчує питання того, що ніхто не завадить в Тернополі говорити російською. І ті, хто говорить російською, вони мають цю можливість і повністю реалізовують свої права. Будь ласка, дайте сюжет до ефіру. В загальноосвітній школі номер 4 є російськомовні класи. Тут навчаються діти різних конфесій та національностей. Чи вдається уникнути конфліктів, зараз дізнаємось. Сьогодні у школі відзначають Шевченківські дні. Російськомовні школярі читають вірші великого Кобзаря. Усім поезія до душі. Проблем з комунікацією не виникає. Я учусь в русском класі. Я рішила піти в русский клас, тому що дуже хотіла знати русский язик. І тому мені дуже подобається в цьому класі вчитися. У мене хороші однокласники, хороші вчителі. І я дуже люблю свій клас. Я родилась в Донбасі, в Донецьку. На вулиці Комуністичній. Ми переїхали в Тернопіль, тому що папе тут предложили работу. И тогда мама с папой решили, что нам будет лучше, если мы вместе с ним будем. У школі працює музей бойової слави. Діти різних національностей мають можливість добре вивчити історію нашої держави. Школа особлива, така єдина в області школа. Це не просто російськомовні діти, це діти різних національностей і різних конфесій. Ми якось підрахували, що у нас в класах з російською мовою навчання навчаються діти 17 національностей. Тобто є і росіяни, і білоруси, і вірмени, азербайджанці, палестинці. Навіть є діти з Канади і з Японії. І тому, без сумніву, що створити для таких дітей комфортні умови, це є таке першочергове завдання для адміністрації школи, для педагогічного колективу. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 4 – 675 учнів. 149 з них – російськомовні. У цих класах навчання ведеться російською. У спілкуванні з українськомовними дітьми конфліктів не виникає, запевняє вчитель російської мови Світлана Комарова. Я все время вспоминаю слова бывшего нашего директора школы Вартабедяна Левона Владимировича, когда он на одной из школьных линеек сказал, правительство, вот бы поучиться правительством России и Украины жить в мире и согласии, так как живут ребята из русских украинских классов в нашей школе. Когда мне сделали замечание, в какой Украине вы хотите жить? Украины две, восточная и западная, в какой вы хотите жить? Я живу в единой Украине. Да, я русская. Я из центра России, я из Мурома, из того ли самого, откуда родом Илья Муромец. Вот, но я уже всю свою сознательную жизнь живу в Украине. Я гражданин Украины, и я хочу жить действительно в независимой, богатой, свободной Украине.
У тернополянки Олени двоє дітей навчаються у російськомовних класах. Жінка каже, що діти задоволені і школою, і спілкуванням з українськомовними учнями. Діти один одного добре розуміють. У мене двоє дітей учаться в 4-й школі, в російському класі, і дочь, і син. Ну, ніколи не було ніяких проблем у моїх дітей. У моїх дітей дуже багато друзів в українських класах, і діти дружать, і ніколи не було ніяких проблем. Ні з вчителями, ні з дітьми. Нам дуже подобається ця школа, ми не хочемо звідси виходити, нам подобаються дуже вчителя, і російськомовні, і вчителя українського язика і літератури, тому нам ніяких немає питань по цьому поводу. Мовна проблема в Україні створена штучно, вважають педагоги. Представники нацменшин з дискримінацією не стикаються. Ми відкоментуємо цей сюжет, але насамперед приймемо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло. Говоріть, ви в ефірі. Можна говорити? Так. Так, я хотіла сказати, що передача перейшла у гру зіпсованого патефона. Розумієте, в чому справа? Отак, як зачеплюються за щось, так вже будуть крутити, крутити. Тепер зачепилися за мову. Нема різниці, нема різниці. Як нема різниці? Кожен має знати, я шаную твою мову, ти шануй мою. А не все, ми маємо йти і комусь вклонитися і поступитися. Чому так? Кожен має знати місце, де він повинен бути. Це одне. Друге. А про Почаївську лавру, чому вона так мається, то треба запитати ще Юлію Володимирівну. То до неї ще і по сьогоднішній день лежить заява, як мається справа із Почаївською лаврою. Вона тепер є, її можна запитати. Дякую. Дуже вам дякую за дзвінок. Будь ласка, пане Антоне. Знаєте, людина, яка телефонувала, випередила мою думку на один крок. Я боюся кількох речей. Не то, щоб я їх сильно боявся, але я скажу як своєрідне застереження. Ми вже сьогодні так заговорили російською мовою. Я маю на увазі, ми – це телевізійні канали, заставки кругом, що все російське. Ми все стараємося ніби сподобатися. Що, ну як окрім же, цього, нас є, це є порив суспільства. Ви розумієте, розумію, що але ми, я боюся, ми відображаємо порив суспільства. Пане Юр, ми говорили про акцію у Львові, ми згідний, говорили про акцію я згідний загалом з вами, західних областей. Але тільки, очевидно, мав би ще бути порив на зустріч, щоб, очевидно, ті люди заговорили українською більше. З повагою, я ж не заперечу. Я тільки кажу, щоб ми не забули про українську, шануючи російську мову. Це раз. Друге є застереження. От дуже є болюча тема, вона стосується єдності. Я продовжу думку пана Степана, з яким ми завжди знаходимо спільну мову і ніколи немає протиріч. Ви розумієте, є ще один момент, це політична відповідальність за те, що було раніше. Що я маю на увазі? Вчорашні регіонали сьогодні терміново вийшли із своїх партій. Слухайте, вони вже в тернопільській пресі пишуть про Небесну Сотню. Знаєте, це настільки боляче, це настільки травмує, це настільки цинічно. Вчора лизали чоботи попередньому керівнику, сьогодні, очевидно, перед нинішнім керівництвом показують, вони вже більші патріоти, чим Небесна Сотня. І це теж воно ламає, воно рве оцю єдність середини. І дуже важливо, щоб, очевидно, нинішня нова влада, в тому числі обласна, зробила правильні кроки. І останнє, щоб не втомлювати уваги слухачів, я все-таки ще раз нагадаю ту тему, поки не буде нормально кордону, будемо мати вічні клопоти з єдністю. Ця тема повинна звучати, але сьогодні як пропозиція на рівні Тернопільської області, можливо, громадська рада без посад, без ніяких, бо знаєте, вона вже завжди думає, що от на що вони претендують. Так, от, так? Тому, можливо, громадська рада, можливо, разом з ТТБ, конкретні пропозиції для нової влади, для нової структури, щоб свобода довела свою ефективність і на обласному рівні, то мені здається, дуже важливі такі конкретні пропозиції. Вони на рівні вчених, викладачів, ну що ми можемо? Ми говоримо там, де ми працюємо, щоб наша лекція була найкращою. Щоб книжка, яку напише наш викладач, от тішуся, що зараз працюю з дуже мудрими дітьми в економічному університеті. Перший курс фінанси, лиця світяться розумом, не натішуся по вівторках. Але, очевидно, ми повинні написати такі книги, які читав би Захід, Схід,
і очевидно, далі. Вони хай перекладаються на різні мови. Це теж наше завдання, і Тернопіль може багато зробити в цьому напрямку. Дякую. Гаразд. Давайте відкоментуємо ще, дякую, відкоментуємо сюжет, власне, мовне питання, так? Як сьогодні ми повинні працювати, тобто і, зокрема, митці, політики, усі, як повинні діяти, для того, щоб оце питання, ми бачимо по висловлюваннях і глядачів, щоб це питання все ж таки не поставити таким чином і не заговорити, і не збурити знову нові проблеми, не зробити. Будь ласка. Ну, я як людина, котра пише, хочу сказати, що ми сьогодні маємо розуміння того, що політика є сильніша за географію, на жаль, але географія і політика, вони слабші за культуру, за спільну культуру. Тому ми маємо розуміти, що запереченнями якимось чи піддавками ми нічого не досягнемо. Ми маємо усвідомити, і тут у Тернополі, зокрема, ми маємо дати якісний продукт, якісний телепродукт, якісну книгу, якісну, можливо, якісний фільм, обов'язково якісний мультфільм. І коли якісну пісню. Так, і коли ми будемо мати оцю якість в прекрасній творчості нашій, правда, то ми зможемо привернути до себе увагу і показати тим людям, які живуть у центрі і на сході, українцям, які вміють вже говорити «Слава Україні! Героям слава!» і цінять наш жовто-блакитний стяг державний, ми тоді отримаємо прихильність до нас, до українців. І вони потягнуться, і українське стане модним. Гаразд. Тепер економічний чинник. Ми говорили, що ми до нього перейдемо. Власне, економіка – це та частина, яка є слабинкою України, особливо сьогодні. Пан Михайло. Ну, я не вважаю, що економіка є такою слабкою в нашій країні. Просто, знаєте, згадується мені Сковорода, його слова «Не вчіть яблуню яблука родити, краще відженіть від неї свиней». Якщо від цієї економіки України, від цієї яблуні, яка дуже рясно плодоносить, будуть відігнені свині, це ті, сказати, такі паразити на тілі нашої держави, тоді, власне, і економіка в нас буде хороша. Ми маємо і хорошу територію, ми маємо зручне географічне розташування, і маємо сильну банківську систему, яка втрималася при тих негараздах, що пророкували і дефолти, але все ж таки завдяки певним діям і Національного банку все ж таки втрималися. Але тут от людський фактор також мене дивує. Ми різко побігли до банків знімати депозити. Скажіть, будь ласка, в якій державі патріоти біжуть, знімають депозити і опускають на дно свою банківську систему? Мабуть, ні в одній країні. Мабуть, також потрібно подумати про патріотів і «Купуй українське», власне, гасло, яке повинно сьогодні бути правдиво розвішено у всіх наших магазинах, і люди повинні його використовувати. Тут мені згадуються недавні сюжети на польському телебаченні, де поляки повністю заблокували заправки «Лукойла», і на тих заправках стояли стенди «Не заправляйся цим пальним, бо ти підтримуєш диктатора». Розумієте, і коли в Польщі створюються цілі батальйони, які готові воювати на території України, батальйони українців, які вже готові воювати на території України, це також мені імпонує. Власне, і іспанський приклад. Сьогодні прочитав в пресі, що керівник ресторану відмовився обслуговувати росіян на курорті і сказав, що це його ресторан, і він сам знає, чи обслуговувати йому росіян, чи не обслуговувати. Але хочеться все ж таки вірити про те, що ми викарабкаємося тут. І сьогодні ми, як тернополяни, повинні подумати про справжніх героїв сьогодення. А справжніми героями сьогодення є ті солдати, матроси, офіцери, які сьогодні в Криму,
заблоковані усіма військами, як військами, будемо казати, окупаційними, так і військами тих козаків і інших. І потрібно цих людей сьогодні підтримати, в тому числі, в першу чергу, і матеріально. Вони не мають і продуктів, і тут гасло повинно бути кинути із телебачення, із преси, підтримай своїх в Криму. Ми подавали неодноразово такі повідомлення, і багато, і запускаємо їх в інтернет. Є ще одне питання, яке ми хотіли теж обговорити, але коротко, 30 секунд буквально, що Тернопіль, що нас ще може зробити задля об'єднання України. Будь ласка. Знаєте, я хотів би повернутися до... Але коротко, так. Дуже, дуже коротко. Ви розумієте, люди налякані. І питання стоїть дуже складно зараз. Є завдання негайні і перспективні. Люди зараз налякані, особливо в Криму. Я над собою зробив експеримент. Я 2 дні дивився російське телебачення по 10 хвилин новини. Насправді я відчув на собі той страх і відчув якусь такі елементи депресії, тому що оця інформаційна війна, яка ведеться уже не один рік, не два, а більше 20 років, вона дає результати. І в цих умовах ми тут на рівні міста, ми повинні все-таки десь в якійсь мірі збавити трохи повчальний тон. Дуже часто з нашого регіону звучить повчання, не враховуючи особливості східних регіонів і історії, і ментального бачення. Можливо, дійсно, та ідея дотримуватися десь якісь акції підтримки, обміну, те, що зараз роблять. І саме головне, це приклад. Тернопіль – приклад самоорганізації, і коли у нас буде добре, то ми, напевно, підуть туди, там, де буде добре. І ще останній момент. Нам на Тернопільщині, тут у нас треба припинити шукати ворогів. Людина попадає в систему, людина – частина системи. Якщо ти вчинив злочин, неси відповідальність. А оця масовий пошук ворогів, масова люстрація, та ще й не знати, хто робить цю люстрацію, це теж те, що нас роз'єднує. Нам перестати шукати ворогів, нам Гаразд. Треба шукати єдності. Гаразд, дуже вам дякую. На жаль, ми вже не можемо продовжувати ефір, час вичерпаний. Вам усім дякую і дякую усім, хто нас дивився. Бувайте здорові. До зустрічі. We'll be right back.